У Москві попрощалися з російськими журналістами, яких минулого тижня вбили в Африці. Вони так і не змогли закінчити свій фільм про російських найманців. Журналіста Орхана Джемаля в останню путь в московській соборній мечеті проводжали сотні людей. Як це було? Дивіться далі. Площа перед Московською соборною мечеттю вщерть заповнена людьми. Вони прийшли попрощатися з журналістом Орханом Джемалем. Кажуть, той був людиною прямолінійною, але чесною. За правду його і любили, і поважали, і боялися. Він бросав в лицо угнетателям, палачам і насильникам правду, не боявся смотреть им в глаза. Если таких людей было хотя бы чуть-чуть больше в мире, то мир был намного лучше. Ось так, дивлячись в очі ворогу, він критикував політику Путіна і говорив, що Крим український, навіть коли Росія влаштувала полювання на кримських татар. То есть мы просто взяли, отобрали чужое, отняли, там, да, потому что Крым не наш. Наш – это категория собственности, там, да. Крым не наш. Мы там захватили его, мы им управляем, мы его администрируем, там, да. Мы, может, даже какие-то деньги в него вкладываем, но он не наш, он нами украден. В Росії змусити Джемаля мовчати не змогли. Це зробила куля в Центральноафриканській Республіці. Туди журналіст разом з оператором Кирилом Радченком та режисером Олександром Расторгуєвим поїхали знімати документальний фільм про російських найманців, зокрема військових приватної компанії «Вагнер». Дорогою автомобіль потрапив у засідку. Журналістів розстріляли. За офіційною версією, щоб пограбувати. Колеги ж убитих не виключають. Цей напад бойовиків не випадковий. Журналісти обіцяють провести власне розслідування. А поки вся площа біля мечеті проводжає Джемаля в його останню путь. Орхана Джемаля поховали на Хованському цвинтарі в російській столиці. Попрощалися нині із його колегами Кирилом Радченком та Олександром Расторгуєвим. Їх так само поховали в Москві. Анна Макаренко, Заман, АТР.